Ми підписали угоду про європейське спільне виробництво. Ізраїль не є частиною Європи. Ратифікувавши цю угоду, ми відкриваємо шлях українським митцям до можливості отримання коштів від держави Ізраїль, від Міністерства культури Ізраїлю, до залучення українських акторів в фільмах ізраїльського виробництва. Таким чином, для нас фактично це підтримка, в першу чергу, не лише співпраці з Ізраїлем, а й українського кінематографу. Дякую, Народний фронт буде голосувати за.